Піпенка. І ще все-таки, дівчата, сезон продовжився. Виходиш зараз на вулицю і реально відчувається набагато менше сморід, чим учора. Можливо, через те, що немає вітру, тому зараз буду знімати усе це прання, яке висіло. Буду, дівчата, перестірувати, тому маю на сьогодні роботу. Зараз пару годин буде робота по дому, тому що тут і дитячі речі, коротше, і наші. То не годиться, кази, да? Ти цюхмарик, ти уже впісявся. Тофа, ну що це таке відбувається? Ну скажи мені. Дівчаточка, я замовила собі просто неймовірно красивезний комплектик постільної білої знея. Його коли побачила, він у мене відразу, от просто асоціація із осінню. От подивіться, дівчат, як це буде гарно виглядати. Найголовніше, дівчат, це завжди, щоб воно було якісно, красиво прошито. Я вам покажу. Подивіться, рівненькі, дівчаточка, абсолютно усі тут швидкі. І, до речі, саме тут вам можуть пошити, дівчатка, по вашим замірам. І не лише по замірам, а і навіть, дівчата, зробити простирадло на резиночці. Подивіться, резинка йде абсолютно по усій довжині. Отак. Зараз будемо наводити красу. Так, дівчатка, виглядає цей комплектик. Тканинка тут іде повністю, дівчат, натуральна. Я хочу вам дуже показати поближче. Це, дівчаточка, бавовна. Найголовніше, що дуже мені подобається в даних комплектах, бачите, дівчат, вони виходять ось такі двосторонні. Хочете отакою стороною постелили, хочете більше, як я говорю, ось такою осінньою. І у них, до речі, просто широчезний вибір. Дівчат, є полуторки, двохспалки, євро, такі, як потрібні саме вам. Ну, тканинка м'якусічка. У магазинчику, крім того, що неймовірно якісна, дійсно, дівчата, постільна білизна, і ще і дуже хороші ціни. Є, до речі, у них накладний платіж, дівчат, і я ще такого не бачила, чесно, в інших магазинчиках, але в них є подарункові сертифікати на будь-яку суму. Якщо вам потрібно до свят, дівчат, постільна білизна, це завжди буде просто шикарний подаруночок, і той, який потрібен, дівчата, у кожному домі. Я просто, знаєте, дуже хочу, щоб ви перейшли і переглянули, тому що їхній асортимент, от дійсно, дівчата, вражає. Щось, добрий день. Короче, не пойму, вроді було і холодно, тепер стало вроді й тепленько, але я, знаєте, кожушок наділа уже абсолютно все равно. У віки почалася уже осінь. Зараз, поки вдавши цей тиждень дистанційка, уроки закінчуються об 11:15, то треба десь дитину вигуляти, щоб не сиділа вдома у цих гаджетах. Бо гаджети – це просто зло. Я не знаю, як у вас, але у нас це просто ми боремося із цим, то думали в кіно йти, потім якісь зоопарки, потім думаю, поки погода, підемо у звичайний парк, там майданчик, хай погодцяє погуляє, та й на тому буде. Ну, ми не доїхали, бо Віки захотілося ще фреш взяти. Знаєте, фрешик і прогулочка буде. І я хочу на батути. Та теж на батути. На щенячий патруль. Угу. Там такий огромний, там так уй. Ой, приїхали ми, значить, у парк. Тут у нас парк називається Сосновий Бір. Матір просила тебе в білих кросовках не швендяти по піску. Ну, то, що матір просить, то таке, знаєте. Приїхали трошечки подихати свіжим повітрячком. Потім, що після вчорашнього... Ваш хтось говорить, ні, це означає да. Хто каже да, то це означає ні. Боже, яка ти Даша грамотна. Аби я в своєму дітстві таке сказала, то вже плетіла, як зраний віник по селу. На, мама. Пішли купимо квиток. Будемо на лебеді. Що? Ти боїшся, а я в два рази більше. Мама, ти знаєш, я ж така, що я не боюсь нічого. Це мама. Коли прийшла, просто походу полежати сюди. Майданчик майже пустий, дуже мало діток і наша Даша чилить.
Здрасте. Це ми так йдемо довго додому. Тут і качки у нас, і Даші ж треба позаснімати, вже ж теж все. Дивіться, взагалі в болоті вона там купається. Дим-дим-дим-дим-дим-дим-дим. Та вони не будуть їсти листочок. Тут, коротше, вирішили із качками трошки, знаєте, на бесіду вийти. Даш не біжи, вони лякаються. Вони самі підійдуть. Качок у дитинстві пасли? Бо я так, да, тільки не таких, не диких. Дивіться, якого ще не бояться. А такого. Де? Самий сміливий. Контактний зоопарк тут у нас у парку. Якийсь клієнт до нас іде. Жіночко, чому ви в колясо йдете? Заходьте, добрий день. Добрий день. Що вам сталося? Та мені зуба полічить. Полічить зуба? Так, там щось отпало. Отпало що? Я горішка їла, воно ой, як хруснуло. Та ви що, зачем ви горішки їсте? Тому добре. Добре? Ну, так як хто? Вас ніхто не учив у школі, що горішки не можна? Та чуєте, ви полічите, чи будете оце говорити багато? Хорошо, покажіть, гроші у вас є? Ну, а скільки треба? Ну, я не знаю, починаємо з 5 000. Що? 200 гривень! Так ви ж не полічили! Ну, це ми вже набалакали на 200 гривень! Одівайте, давайте, бахіли. Заходьте. За пересумку, бо там ще 50-ка. Сюди. Тільки ви так близько до мене. Проходьте, сідайте. Жіночко, ви в мене взагалі перший клієнт в моїй житті. Сідайте, хорошо? Все отлічно. А що це? Це рушничок. Це так, щоб ви не обляпалися, поняли? Бо тут ми можемо і вмити, і обригатися, не дай Бог, понімаєте? Що вашими збивнями случилось? Покажіть. Ви така гарна жіночка! Ні в руку! Откривайте зуби, я сказала, або кажіть усе! Що у вас є там? Зараз ми сестричка вас учить. Я так красила. Давайте. Так, тихенько, не кричіть. Шапочка. Хорошо, так, поки поставимо. А ви впевнені, що окуляри тут повинні бути, а не на очах? Поки що так, ми просто порозмовляємо. Скажіть, будь ласка, як ви дожились до такої житті? Ну та я кажу, горішок їла. Горішок їли? Ви точно лікар стоматолог? Ну треба, ви знаєте, ви зі мною ще балакаєте 1.5 години, ще зразу нічого не зробили. Треба поговорити, щоб розположити пацієнта. Це нас так учили в медичному. Трошки ми подлічимо. Скажіть. Та ви мені вухо дуєте! Це був не рот! І бо щось волосня, коротше, нападає. А ну розв'яжіть, чуєте? Розв'яжіть, бо шапочку ага. Щось. Так, відкриваємо, руки відкриваємо. Ви в чувстві? Все хорошо? Пока так. Є!